Інфоксводоканал змінює напірний каналізаційний колектор біля полів зрошення. Всього тут пролягає три трубопроводи. Один з них вже оновили минулого року. Наразі замінюють майже кілометр трубопроводу діаметром 1400 міліметрів, що з'єднує головну каналізаційну станцію міста зі станцією біологічної очистки «Північна». Тобто цими трубами течуть стоки з більшої половини міста. Одна з найбільших насосних станцій в місті Одесі. Через нього проходить порядка 70% стоків зі всього міста. Далі транспортується на северні очисні сооруження. Ця важлива каналізаційна мережа відпрацювала свій ліміт. Тож, аби уникнути аварії, старі металеві труби міняють на сучасні склопластикові. До початку робіт спеціалісти перемкнули стокові потоки на інші трубопроводи, аби споживачі не відчували жодних незручностей. Стеклопластикові труби на сьогоднішній день вони обустроєні спеціальним напиленням, що не дає можливості крупним частицям, тобто абразивам, витирати. Делайте стирание трубопровода, что в свою очередь увеличить срок службы этого напорного трубопровода. Наразі виконано більше половини робіт. Працювати доводиться у складних умовах, адже на ділянці високий рівень ґрунтових вод, які підтоплюють котлован та труби. Втім, оновлення колектора планують завершити до кінця року. Роботи проходять в рамках масштабної інвестиційної програми. Окрім колекторів, встигли оновити низку систем на головній каналізаційно-насосній станції підприємства. В прошлом году и в 2019 году мы делали такие мероприятия, как реконструкция системы электроснабжения главной канализационной насосной станции. Была построена новая трансформаторная подстанция, РУ, распредустройство 0,4 кВт, кабельные линии разведены по сооружениям главной канализационной насосной станции. До того ж, оновили насоси та напірні трубопроводи. А на станції біологічної очистки «Південна» замінять обладнання, що постачає кисень для життєдіяльності активного мулу. Попри великий об'єм робіт, фахівці філії «Інфоксводоканал» розробили низку проєктів на наступний рік. Ми виконали проєкт реконструкції піскових площадок на станції біологічної очистки «Южна» і там же реконструкція аеротенків. Мы сделали проект реконструкции отстойника номер 3 на станции биологической очистки «Северная» и реконструкция иловой насосной станции на этой же станции. Ну, кроме этого, у нас есть проект реконструкции коллектора по улице Скворцова, Пешенина. Компанії додають, подібні роботи вкрай важливі задля того, щоб уникнути аварій та надати якісні послуги своїм споживачам. Але реалізовувати такі проєкти вдається лише за умови своєчасної оплати рахунків у повному обсязі.